Михайло Фоменко був тренером збірної країни майже 4 роки. За цей час він провів 30 матчів, із яких виграв 2/3. Але які із цих матчів були найкращі? Hello everyone, guten tag, bonjour, добрий день, це канал Myron Slavitel. І сьогодні я запускаю новий формат під назвою «Найкращі при мені». Перший гість – Михайло Фоменко і його топ-5. Поїхали! П'яте місце займає дебютний матч Михайла Івановича на чолі збірної. Виїзний з поляками у рамках відбору на чемпіонат світу 2014. На той момент у нашої команди було жахливе становище у турнірній таблиці. 2 очки в перших 3 матчах. Тому у першій же грі Фоменко мав дати результат, аби зберегти наші шанси у кваліфікації. І йому це вдалося. Швидкі м'ячі Андрія Ярмоленка та Олега Гусєва допомогли нашій команді забезпечити собі комфортну перевагу. І незважаючи на м'яч Піщика на 18-й хвилині, хлопці Михайла Фоменка відповіли ще одним м'ячем Романа Зозулі наприкінці першого тайму. І таким чином принесли своєму тренеру перемогу у його стартовому матчі на чолі жовто-блакитних. Четверту сходинку з вашого дозволу я віддам виїзному матчу з чорногорцями у все тому ж відборі на чемпіонат світу 2014. На той момент збірна Чорногорії була лідером нашого квартету, яка ще до тих пір не знала смаку поразу. Після першого тайму здавалося, що і в цьому матчі господарі візьмуть очки, адже на 45-й хвилині Україна залишилася в меншості. Пряму червону дістав Роман Зозуля. Але, як з'ясувалося, це тільки додало мотивації жовто-блакитним. Спершу Денис Гармаш відкрив рахунок, забивши гол від 2 штанг. Так, 1-0, збірна України забиває! Ой-ой-ой! Пізніше Євген Коноплянка майже з лінії штрафного майданчика подвоїв перевагу команди. Подвоює свою перевагу, фантастика! Ну ви знаєте, все до цього. Після цього чорногорці зовсім попливли, а українцям вдалося ще двічі розписатися у ротах балканської збірної, яка після того фіаско не зуміла виграти ні одного матчу і відповідно не кваліфікувалася на бразильський мундіаль. Третє бронзове місце займає найбільша перемога нашої збірної за всю її історію на арені Львів проти збірної Сан-Марино з рахунком 9-0. Незважаючи на різницю в класі, ця гра підопічних Михайла Фоменка просто не могла не подобатись українським вболівальникам. Одразу 8 гравців відзначилося в цьому поєдинку, а центральний захисник Євген Хачеріді оформив дубль. Команда Михайла Фоменка здобула 4-ту підряд перемогу в кваліфікації і встановила новий рекорд в своїй футбольній історії. Тому не віднести цей матч в цей топ я просто не мав ніякого права. Друга сходинка заслужено дістається матчу плей-офф кваліфікаційного раунду до Євро-2016 проти збірної Словенії, який ми виграли з рахунком 2-0. До цього поєдинку збірна України ніколи не виходила на чемпіонат Європи через кваліфікацію. Доходить зрідка. Вийшов Шовковський зорі! Ой-ой-ой, Сашко! Сашко, де ти гуляв? Мало того, в усіх попередніх поєдинках плей-офф кваліфікації Україна ніколи не виходила переможцем пари. Та збірна, будемо чекати тепер уже Євро-2012 і наступного фінального турніру. Там ми зіграємо точно Грецію. І ось арена Львів стала свідком фантастичної перемоги наших козаків з рахунком 2-0. У першому таймі збірна відкрила рахунок після кутового. Автором голу став Андрій Ярмоленко. В другому ж, після прострільної передачі, забив Євген Селезньов. Таким чином, перед виїздом в Марибор збірна забезпечила собі комфортну перевагу,
що в матчі відповіді допомогло команді Михайла Фоменка успішно кваліфікуватися на чемпіонат Європи. Ну і перше місце. Найкращий матч Михайла Фоменка на чолі збірної України. Домашня перемога над Францією з рахунком 2-0. Через те, що нашій команді не вдалося прийти на Мундіаль через відбіркову групу, нам довелося зіграти стикові матчі з триколорними. І перший матч шокував усіх. Збірна України не просто не поступилася по грі одній з найсильніших збірних планети, а іще й переграла їх в певні періоди гри. І це все вилилося в голи. На 61-й хвилині Роман Зозуля дуже сильним ударом після передачі Адмара розписався в воротах у голоріса. А на 82-й зробив пенальті. Зозуля! Пане Зозуля, це пенальті! Це пенальті! Який досить спокійно реалізував Андрій Ярмолин. Говоріть, який потрібен удар! Ярмолин розбігається, удар! Гол! Гол! Усі були в захваті. І незважаючи на програш через 4 дні на Сен-Дені і не вихід на Мундіаль, цю перемогу у той п'ятничний вечір на Олімпійському ми точно забудемо не скоро. 83-й вже почав. Ну що ж, ось такий вийшов топ. Як вам такий формат? Обов'язково пишіть у коментарях і пропонуйте наступного гостя. 8 лайків і я зроблю з ним це відео. Також тепер я буду показувати кращий коментар до попереднього відео. І найбільше – мені сподобався ось цей. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.